Із робочим візитом у Зборівській громаді побував народний депутат України Іван Чайківський та перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Боліщук. Ціль поїздки – налагодження співпраці з громадою в сучасних реаліях та обговорення нагальних потреб. Гості провели низку зустрічей у громаді, зокрема у школі номер 2, де поспілкувалися й подарували смаколики дітям військовослужбовців. Зв'язок дітей з батьками, він сьогодні надзвичайно важливий. І сьогодні те, що ми чуємо від діток, що вони люблять, спілкуються, кожен день дзвонять, вболівають, переживають. Це насправді надихає наших захисників, яких сьогодні захищають нашу землю. У цій школі зараз навчаються 57 дітей-захисників. Усі вони отримали солодкі подарунки від благодійного фонду «Покрова». Практично що квартально десь так проводимо акції різні, ярмарки. Організовуємо на території нашої школи за участю і батьків. Діти в основному це виготовляють сувеніри і малюнки, а батьки – фінансова допомога. Також представники влади відвідали Зборівський центр для людей з інвалідністю, де на даний час тут проходять реабілітацію 18 дітей. Іван Чайківський вирішив допомогти з коштами на відновлення після пересадки серця Владиславу Волієрчуку. Також підопічні центру отримали солодкі подарунки від Покрови. В нас є фізичний зал. Так, він саме є тренажерним, там є масажне крісло і інші види для фізичної реабілітації. І ми тут надаємо послуги, це і соціальні послуги. Ми не є медичним закладом, але ми керуємося, наприклад, індивідуальною програмою реабілітації. Якщо є протипоказання до фізичних навантажень, то ми їх проводити не можемо. Дітки в нас ходять, дорослі, також ми ще надаємо послуги тут переселенцям. Вони відвідують теж по індивідуальних графіках. Вони саме відвідують більше фізичний зал. Голова Зборівської громади каже, попри складний час, вони намагаються розвиватися та працювати задля своїх людей та усієї країни. Ми виготовили документацію на індустріальний парк. Це земельна ділянка, яка площею 16 гектарів, знаходиться біля дороги М09. Фактично ми зараз оголосили вже конкурс на управителя, компанія, яка буде займатися якраз розвитком індустріального парку, і також частина земельних ділянок, які ми виставили вже на аукціон попри трасу. Це все для того, щоб бізнес розвивався, для того, щоб люди мали робочі місця. Співпраця з громадами є дуже корисною, адже таким чином влада має змогу дізнаватися про проблеми людей та допомагати у їх вирішенні. Такі поїздки є важливі тим, що бачимо на місцях, як сьогодні в надскладних умовах, в умовах війни фактично громада функціонує, громада живе, що потрібно допомогти, що потрібно підказати і майбутнє накреслити майбутню співпрацю між громадою і обласною радою. Напередодні свят хочеться подарувати частинку тепла та любові дітям та людям, які цього потребують, зазначає директорка благодійного фонду «Покрова». Благодійний фонд «Покрова» має програми і проекти у процвітковий час для дітей-захисників, для дітей з інвалідністю, для малозабезпечених категорій населення. Завжди стараємося щось зібрати, допомогти, передати. І дуже дякуємо нашим благодійникам, іноземним партнерам, що маємо таку можливість і цього року про нас не забули. І надали нам гуманітарну допомогу, яку ми змогли розподілити в громади Тернопільської області, зокрема і сьогодні тут. До слова, благодійний фонд «Покрова» завдяки підтримці іноземних партнерів вже не вперше надає допомогу громадам Тернопільщини. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.